수수와 Вітаю вас, друзі. Як ви зрозуміли, зараз повітряна тривога. Ми сидимо в укритті. Повітряна тривога масштабна по території всієї України. Я зараз знаходжусь на роботі, спустилась в укриття на паркінг, але тут дуже холодно, тому ми знайшли такий куточок, де більш-менш тепліше, бо сидимо вже десь години-півтори. Летять ракети, знову масований обстріл України. Сьогодні Європейський парламент визнав Росію державою тероризму та державою, яка використовує тероризм як засіб, ось стосовно, що вони прямо зараз і доказують. В Києві вже були чути вибухи, також працює ППО, і в деякій частині Києва зникло світло та вода. Я так розумію, що вони знов ціляться в енергетичні об'єкти та газові об'єкти. Піднялась наверх на вулицю трохи подихати свіжим повітрям, бо там на паркінгу люди сидять в машинах, обігріваються і вихлопні гази, якось не дуже приємно дихати. Тут вже затори, не працюють світлофори, бо навкруги немає світла. І щойно прочитала новини, що наразі майже по всій країні зникло світло. Дуже холодно, я ніяк не можу зігрітися. Мені завжди холодно вдома, вимикають електроенергію, тому не працює опалення. Квартира швидко стає холодною. На роботі теж не обігрівають нічого з ціллю економії. Тому я ніяк не можу зігрітися. Ну нічого. Тепленько одягаюсь, п'ю теплі і гарячі напої. Ми все повинні витримати. Прорвемося. Головне нам зараз зберегти своє життя і життя наших близьких та рідних людей. А все інше ми переживемо. Ого, вибухи, чуєте? Десь ПВО, походу, працює. Глухі вибухи десь вдалині. Треба йти в укриття вже. Знову. Русні скоро настане пиздець. Вибачте мене за такі слова, але то є так. І скоро вона вся повиздихає. А ми будемо процвітати і жити далі, насолоджуючись нашим прекрасним життям. Щойно ще прочитала, що є влучання в Київській області в житловий 5-поверховий будинок. Просто кончені тварі, що можна сказати. Навіть слово терористи не канає. Тварі, просто тварі. Сестра написала, що в них теж по місту немає світла, в місті Кривий Ріг. І я їй стала дзвонити, і не можу додзвонитися, бо немає наразі зв'язку. Це ж декілька днів була тиша, не було тривог. Готувалися до масованого обстрілу, щоб атакувати наші енергетичні об'єкти. На полі бою воювати не можуть, тому просто тероризують звичайний народ. Терористи. Я знов спустилася в укриття. Людей багатенько. Вже пишуть, що сьогодні по всій країні аварійні відключення електроенергії, і світла не буде впродовж доби.
Я вже повернулася на роботу. У нас відбій повітряної тривоги. Вона тривала 2 години, але дивлюсь, що зараз знову в деяких областях об'явили повітряну. Не знаю, до Києва дійде чи ні. Зараз відомо, що весь Київ без водопостачання, тобто ніде немає води. Вже почався ажіотаж на воду, дивіться, всі купують баклажки цілі. Я вже повернулася з сільпо, взяла собі такий сендвіч з баликом, чи з буженіною, з чим тут у мене, з баликом. Вже полюбляю ці сендвічі, взяла каву американо, але щось її тут небагато, тому закипятила чайник, додам ще водички. Перекушу і погріюся. Хотіла взяти щось в кулінарії, але там така черга, нічого немає. Дивіться, хліба немає, все розібрали, пусті прилавки. Прилавки з ковбасою теж пусті. Дуже маленький асортимент залишився. Багато людей поприходили в ТЦ та в сільпо, де можна посидіти, бо тут є цілий день світло, тепло, можна поїсти. Хтось тут працює, бо ловить інтернет. Зараз подивлюсь, чи є вода. Залишились тільки маленькі пляшечки солодка і дорога. І великі черги. Дуже багато людей. На вулиці темно. Освітлюється тільки за рахунок фар машинних і все. Приїхала додому, мене підвезли, бо ж в нас є світло. Це дуже тішить, бо тут ось є поруч будинки, які знеструмлені. То зараз я, може, ще й на ліфті підіймусь додому. Бо вчора пішки піднімалась. Ліфт працює. Треба зараз дивитися, на якому я буду їхати поверсі, щоб про всяк випадок знати, вдруг зупиниться ліфт. А в мене вже було таке, що я прийшла, викликала ліфт. Переді мною там 3 людини зайшло в ліфт, я не встигла, і я натискаю кнопку, відходжу від ліфта і вимикається світло. Тобто мені повезло, що я не встигла в ліфт і не застрягла.
І було ще таке, що я піднялась на поверх і вимкнули світло. Тому тепер, коли я їду в ліфті, я молюся. До речі, треба подивитися. На 19-му поверсі вже. Вже трошечки залишилося. Все. 24-й поверх. Можна видихати. Піднялася. Вдалося мені в сільпо купити хлібчика ще й мого улюбленого. Мабуть, такий не дуже беруть, бо не всі люблять. Ще взяла собі йогурт, про всяк випадок, масло вершкове, бо в мене закінчило. І сардельки. Тут три штучки. Три сардельки на 104 гривні. Це мені все обійшлось десь на 200 чимось гривень. Нічого не купила. І такі ціни зараз. І це посуд в мене немитий ще з вчорашнього вечора. Я вчора повернулася додому, трохи затрималась на роботі, повинна була уйти о 8 вечора, але затрималась десь пів дев'ятої, я вийшла з роботи, поки доїхала, і десь без 10:09 я зайшла в під'їзд. Ліфти вже не працювали, бо їх вимикають за 30 хвилин до того, як вимкнуть світло, якщо за графіком. І за графіком якраз о 9 вечора нам повинні були вимкнути електроенергію. То підіймалась пішки, піднялась, і в мене ще був час, я підігріла собі чайник, щоб випити чаю, і швидко пішла в душ. Всі речі покидала, швидко, швиденько роздяглася. Помилася і вже витиралася рушником і вимкнули світло. Сьогодні зранку я на 7 завела собі будильник. За графіком нам повинні були вимкнути о 7. І я сподівалася, що вимкнуть десь о 8, бо зазвичай так і було. На годинку пізніше зранку вимикали і думала, що в мене буде час сходити в душ. Але, на жаль, о 7:05 нам вимкнули електроенергію. Тобто я прикинулася, знов світла не було. Але в мене в запасі в бутлях є вода, то я трохи помилась, обмилась, умилася. І добре, що вчора ще встигла сходити в душ. Але єдине, що сьогодні не помила волосся, ну це не біда. В мене виручає цей мій обруч. І зараз теж вдома немає води, але є світло, є інтернет, і це вже добре. Питна вода в мене є, бутель це цілий, 19 літрів, і там десь літри три ще у другому бутлі. І ще в запасі 13 літрів звичайної води з крану, якраз умитися, може щось там помити чашку, таке. Зараз зроблю собі вечерю. Наразі 80% Києва знеструмлені, без води. Я так розумію, що нам дуже пощастило, що в нас є світло. Вода в будинку теж є, бо я дзвонила своєму товаришу, він мешкає в нашому будинку, тільки на 12-му поверсі, в нього вода є. А вже вище, на поверхи, вода не підіймається, бо дуже маленький напір. Але нам обіцяють, що до завтра, до ранку, все виправлять, у людей буде світло, буде вода, і ми будемо далі жити. Ви бачили, що зараз коїться в магазинах, великі черги, дуже багато людей розбирають продукти, воду. Також знаю, що дуже великі черги сьогодні були на заправках в місті. Тобто такий легкий ажіотаж. Але я вважаю, що це просто люди вже, знаєте, вирішили про запас, як завжди, в останній момент все зробити. Але
Я сподіваюся, і я в цьому впевнена, що завтра знов у нас прилавки в магазинах будуть повні. Бензин, паливо на заправках теж все буде і все є. Тому панікувати немає потреби. Знаю, що коли в мене виходять відео такого плану, то до мене на канал забігає і Русня подивитися. Тому хочу вам сказати, що ми без світла бачимо, що ви тварі. І перемагає той, хто не здається. А ми не здаємося, бо ми сильні і незалежні. Всім українцям я бажаю тихої ночі. Дякую вам за перегляд. Слава Україні і слава ЗСУ!